14 жовтня, в День національного свята захисника вітчизни, кандидат на посаду міського голови Слов'янська від політичної партії «Наш край» Сергій Третьяков вшанував пам'ять загиблих захисників України. День защитника страны – это в любом государстве, это всегда и праздник, это всегда и трудный праздник со слезами на глазах, потому что с тех времен, когда создан мир, всем миром приходилось его защищать. По-другому не получалось. И поэтому защита своей страны – это в основе государства, в основе жизни людей. И люди всегда уважали, ценили и отдавали дань тем людям, которые посвятили свою жизнь защите государства. И я хочу сказать, поэтому сегодня, вот в этот день, мы должны все задуматься над тем, что значит для нас День защитника Украины. Поэтому я сегодня пришел для того, чтобы вспомнить не только защитников Отечества, которые сегодня защищают нашу страну. У меня много друзей, людей, которые сейчас находятся в рядах вооруженных сил Украины. Я еще несколько месяцев тому назад сам был в Константиновке, в боевой части, куда мы привозили медикаменты для 57-й дивизии. И я хочу просто сегодня вспомнить всех людей, которые на протяжении всех исторических лет защищали Украину. И в годы Великой Отечественной войны, и в годы всех предыдущих войн, потому что Славянск, Тор, он стоял на границе рубежей, и он исторически не только город промышленников, это город защитник. Покладання квітів відбулося на меморіалі загиблим воїнам АТО, встановленому між Слов'янськом і Краматорськом в річницю визволення північної частини Донбасу. Саме на цій висоті влітку 2014 року базувалися 25-та окрема Дніпропетровська повітряно-десантна бригада та спецпідрозділ Нацгвардії, бійці яких чинили опір силам ополчення. Тоді українські воєнні намагалися замкнути кільце навколо захопленого Слов'янська. Дана позиція залишалась найбільш відкритою, прохідною та небезпечною. Багато військових загинуло в жорстоких боях, що велися за визволення нашого краю. От люди, які проїжджають зараз, і які проїжджали по цій трасі десятки років, всю життя ніколи не думали, що от тут 4 июля минулого року не просто рішалась судьба тих парней, які тут погибли. Тут рішалась країни судьба, тут рішалась судьба міста. І захист своєї страны – это та большая честь, которая выпала не каждому человеку. Окупація тривала більше 2 місяців. Кількість загиблих під Слов'янськом і Краматорськом і досі достеменно невідома. Подвиги теперішніх визволителів Сергій Третьяков порівнює з героїчними вчинками воїнів минулих років. За мир і свободу нашого краю кандидат Ємнисько вклоняється та щиро дякує.